В зв'язку з тим, що ми зараз переходимо під юрисдикцію обласної ради, обласного управління охорони здоров'я, то таким чином приміщення, яке ми зараз орендуємо, переходить у власність міста. Відповідно, стоїть зараз питання про те, щоб це приміщення можливо забрати від нас. 138 медиків підстанції, що на шпитальній, 4 надають допомогу та обслуговують майже 30% викликів у Тернополі. Вони кажуть, завдяки тому, що приміщення підстанції швидкої допомоги в центрі міста, до місць викликів вдається доїздити, як належить, за 10 хвилин. Нам не було чітко вказано про переселення в якесь конкретне місце. Були слухи про можливе там переселення десь там в район так званого БАМу далеко. Можливо, десь в поліклініку. В будь-якому випадку це не на користь нам і не на користь обслуговуванню населення. Тому що, я кажу, в центрі міста розташовані більшість офісів, ринок, інші навчальні заклади, які, де дуже часто є термінові виклики, які потрібно обслуговувати дійсно негайно. А я боюся, що коли ми будемо розташовані десь в районі, скажімо, далеко Обаму, ми не зможемо просто доїжджати швидко і надавати кваліфіковану медичну допомогу. Наразі про виселення із займаних приміщень не може й бути мови, заспокоїв працівників швидкої керівник управління охорони здоров'я Тернопільської міськради. До того часу, поки ця структура буде надавати невідкладну допомогу для тернополян, то ніхто їх рухати не буде. У випадку, коли ж невідкладну допомогу перекладуть на плечі міського бюджету, то тоді будемо розмовляти на ту тему. А сьогодні просто нема підстав для тих розмов. Відповідно до чинного законодавства, швидку допомогу розділили на екстрену та невідкладну. Екстрену медичну допомогу повинна надавати структура, створена адміністрацією та облрадою. Реально структура створена, а от її функції далі виконує швидка медична допомога, каже міський голова Тернополя. Відповідно, кожна з цих служб має мати і приміщення, і техніку, яка може обслуговувати населення в Тернополі. І незалежно від того, чи це буде обласна, чи це буде міська, ми зацікавлені в тому, щоб люди в Тернополі належним чином отримали медичне обслуговування, щоб швидка могла в будь-який час на будь-який виклик вчасно доїхати. Для цього ми зацікавлені в тому, щоб ми мали приміщення на всіх мікрорайонах, як було до цього часу, і ефективно працювали. Те, що є на території швидкої допомоги, маса приміщень, які керівником роздані комерційним структурам, і за які він переживає більше всього. Це знак питання. Тут ми, звичайно, будемо розбиратися, чи повинні ті комерційні структури там бути, на яких умовах, і щоб це через це не страждали люди.